Разом простіше. В Ужгороді стартувала 4-та Українська академія інтегрованого розвитку міст. Обласний центр з'їхалися представники 27 міст України та 4 країн світу. Головна мета міжнародного проєкту – обговорити збереження історичної та культурної спадщини Ужгорода та розвиток туризму краї. Учасників розділили на кілька груп, де будуть обговорювати аспекти розробки і реалізації інтегрованих концепцій. Також для учасників проведуть екскурсії містом. У підсумку вони обміняються враженнями та складуть план подальших подій для розвитку Ужгорода. І ми маємо надію, що на основі тих напрацьованих матеріалів ми зможемо розробити концепцію розвитку історичної спадщини в нашому місті. Так само, як це відбувалося, скажімо, в Чернівцях чи у Львові, де так само проводились академії інтегрованого розвитку міста. Ну, ми донесли до конкурсного комітету наше бажання розвивати історичну спадщину міст. І що особливо важливо, в тісній співпраці з громадою міста. Наш проект активно діє вже четвертий рік поспіль. За цей період ми відвідали 3 українські міста – це Львів, Чернівці та Житомир. За цей час вдалося багато чого реставрувати. Цьогоріч ми в Ужгороді. І готові до співпраці. Головне бажання від вас.